не тільки навіщо прийти, а кожен день спілкуватися зі своїм оточенням, з родичами, знайомими, з сусідами, з колегами по роботі, в магазині, в автобусі, в метро. Кожен день з людьми говорити і пояснювати, що поки ми з вами разом, 99% нормальних українців, не об'єднаємося і не скинемо цю олігархічну клептократію, яка править нами вже десятки років, то в країні нічого не зміниться. Тому що ми не можемо кожен раз під кожен нормальний законопроект тут збиратися у них щось вимагати. Ну один законопроект примусили, другий примусили, але ж не можна так кожен раз робити. Поки ми з вами не оберемо нормальну Верховну Раду, то в країні нічого не зміниться. Оце складна правда, але це правда. Тому я звертаюся зараз до вас, товариство. Дуже вам вдячний, що ви тут всі є. Але я вас дуже прошу, максимально використовуйте кожну свою вільну хвилину, кожну вільну годину, для того, щоб переконувати своє оточення, не тільки на кухнях клясти Порошенка, Ахметова, Коломойського, Фірташа, Пінчука і так далі, бо вони всі однакові. Не тільки на кухні їх клясти, а виходити. Виходити на вулицю, виходити на Майдан і спілкуватися в свою чергу своїм оточенням. І тільки так ми з вами зможемо перемогти їхні олігархічні канали, їхні олігархічні газети. Бо ви помітьте, що останній тиждень відбувалося. От я, поки їздив між селом, між села до села, читав новини. І дивлюся, тут там розказують на одному каналі Петі Неприхвостні, що тут хтось поплачений. Тут є хтось поплачений, товариство? Ми тут що? Хтось нам щось платив? Вони звикли, цей олігархат, що тільки все купується, продається. І в голову не може прийти, що знову люди знову вийдуть і хочуть вже їх погнати. І вони розказують, що хтось поплачений. Знаєте, що мені згадалося? Пам'ятаєте Люсю Янукович у 2004 році, яка розказувала про наколоті апельсини на Майдані? Пам'ятаєте, так? Так от та ж сама історія. Це ж самі ті ж самі люди. До речі, міністр економіки Януковича Петро Олексійович Порошенко, так? Розказує, що тут хтось поплачений, що тут якісь там наркомани, ще щось. Розказують, що тут, бачите, немає ветеранів війни. А ну, хлопці, ветерани війни, герої наші, є тут ветерани війни? Підніміть руки. Дивіться, скільки людей багато. Немає ветеранів війни. Вони збирають якісь прес-конференції і розповідають про те, що тут не справжні ветерани. От ми справжні ветерани, а тут не справжні ветерани. У них всі, хто проти них, це рука Кремля, бачите. Тільки знаєте, яка дивна ситуація виходить? Виходить так, що вся країна, 99% це рука Кремля, а якихось тут 350 покидьків, ще пару сотень покидьків в Кабінеті міністрів і на Банковій, оце вони не руки Кремля. А ми з вами, виявляється, всі руки Кремля. Якось дуже цікаво виходить логіка, так, товариство? То може воно навпаки насправді? Може, як то кажуть, на ворі і шапка горить? Може в цьому питання? Може ті, хто розказують, що ми рука Кремля, може це і є, власне кажучи, справжні агенти Москви, які торгують з Москвою, які заробляють за рахунок Москви, які ручкаються з окупантами, яким ведуть переговори з окупантами, які закони ухвалюють от в цьому парламенті на догоду окупантів, на амністію бойовиків їхніх маріонеток. То може оце є рука Кремля, товариство? Що ви скажете? Так от, товариство, треба зрозуміти одну важливу річ. Наша боротьба, вона буде дуже довгою. Тому що ці бандити, відверто кажучи, цей олігархат, він вже настільки захопив нашу з вами державу. Він захопив кожну інституцію нашої держави. Вони, їхні агенти, їхні посіпаки,
всюди. І отак за один день, за тиждень ми їх не скинемо. Ми їх можемо нарешті позбутися лише за однією умовою. Якщо кожен з нас буде спілкуватися своїм оточенням, буде займатися просвітництвом для того, щоб люди, постоявши на Майдані, потім на чергових виборах, знову не проголосували за лавочку під під'їздом, за гречку, за дурнувату обіцянку на бігборді. Пам'ятаєте, була обіцянка? Перший тур, закінчиться війна. Пам'ятаєте, була обіцянка? І вся країна стояла в чергах і голосували за перший тур, закінчиться війна. Чому? Бо людей надурили. Бо люди дозволили себе надурити. Так от, товариство, наше з вами завдання активних громадян, нормальних політиків, зробити так, щоб більше цей олігархат нас не міг надурити. І коли ми це зробимо, коли цей 99% українського народу, нормальних, прокинеться, і коли люди не будуть вірити дурним обіцянкам, голосувати за 200 гривень, голосувати за вставлені вікна в школі, за будь-які матеріальні блага. А коли люди будуть цінувати своє право голосу, більшість людей, тоді ми з вами переможемо по-справжньому. І оце і є наша з вами боротьба. І, зокрема, чому ми тут? Тому що всі ці вимоги, вони правильні. Правильні вимоги. Я сам зібрав цих 150 підписів тоді, щоб зареєструвати цей законопроект про скасування недоторканності. І, до речі, завдяки вам, товариство, нам вдалося його проголосувати, направити в Конституційний суд. Хоча Порошенко хотів зіграти в шулерство і подав свій до 20-го року, з 20-го року тільки. Але, товариство, зрозумійте, це все точечні певні моменти. Можна зробити одну річ хорошу, другу, третю. Але поки український народ обирає от таких покидьків цю будівлю, глобально в країні нічого не зміниться. Тому я звертаюся до всіх тут присутніх. Тому що, очевидно, якщо ви прийшли в неділю сюди, хтось прийшов, хтось приїхав зі всіх куточків, то ви активні громадяни. Вам справді болить, що буде в Україні. Я до вас звертаюся, люди добрі. Займаємося просвітництвом. Виховуємо своє оточення, щоб люди розуміли, що треба цінувати своє право голосу, треба шукати кращих, не треба опускати руки, і тоді ми з вами переможемо. Іншого варіанту у нас немає. Нас більшість нормальних українців 99%. Коли ми з вами об'єднаємось, коли ми з вами прокинемося і розбудимо всіх інших, то ми цей 1% паразитарний, який захопив нашу державу, ми їх позбудемось. Це обов'язково відбудеться. Так, товариство? Yeah. Слава Україні! Yeah. Слава Україні! Yeah. Слава Україні! Yeah. Слава нації! Yeah. Слава нації! Yeah. Слава нації! Yeah. Україна! Yeah. Україна! Yeah. Україна! Yeah. Дякую, товариство, за те, що ви є. Ми разом переможемо обов'язково! Бо у нас немає іншого вибору. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Після такого запального виступу хочеться йти і боротися прямо зараз, розумієте? Друзі, одна з причин, чому ми тут всі стоїмо, тому що ми почуваємося обманутими. Ми пам'ятаємо, які гасла були в 2014 році, який ентузіазм людей був, який був порив і очікування змін. І я хочу запросити до слова Віолетту Москалу, яка також була в такому пориві і також почувається обманутим. Вона працювала, тоді викладала у Франції, мала свій бізнес, закрила його, приїхала сюди, була волонтером. І сьогодні ми разом з нею хочемо донести вам свої думки з цього приводу. Дякую. Дякую. Друзі, дуже рада, що я є можливість виступити сьогодні.
виступити сьогодні. Я тут три роки волонтер в Україні. Це моя перша політична, скажімо так, промова. Чому? Бо справді потрібні зміни, так? Має бути здорова альтернатива. Настав час дивитися тверезо на те, що відбувається, та називати речі своїми іменами, так? Дерибан, спредел, брак довіри, ці речі потрібно поміняти. Чому саме зараз? Бо коли ми дивимося, що відбувається, бореться з антикорупціонерами, замість того, щоб сажати тих, хто дерибанить національний ресурс. Це підло. Обіцяють системні зміни, та постійно брехати. Це не те, що ми очікували від влади після Майдану. Затримувати людей, зав'язувати мішок на голову та депортувати – це дико. До речі, звертаюся до українських ЗМІ. Не відмовчуйте, будь ласка, те, що відбувається. Ми маємо велику небезпеку, кризисний момент. Якщо українська влада наразі футболить та знищує людину, яка два рази була президентом та відома на весь світ, то це означає, що будь-хто з нас, хто одного дня виступить проти цієї клептократичної влади, буде знищено. Коли мають відбутися зміни? Вже сьогодні. По кожен додатковий день цієї влади, ця влада краде, цієї влади, да, тобто цей кожен додатковий день, який ви дозволите, краде та вбиває ваше право на гідне життя в цій країні. Хто має зробити ці зміни? Кому вони потрібні? Нам з вами, бо ніхто, крім вас, не буде захищати ваші інтереси. Це те, чого ми не навчили 17 років життя у Франції. Тому звертаюся до усіх свідомих громадян. Волонтери, добровольці, свідомі громадяни. Скільки можна залишатися осторонь? Осторонь та чекати на диво. Настав час іти в політику та створити альтернативну політичну платформу «Рух нових сил» здоровими, адекватними людьми, які реально будуть турбуватися за інтереси українців, простих людей, а не цих наших олігархів. Українці так само, які за кордоном. Уявіть собі, друзі, маємо наразі 10 мільйонів українських трудових мігрантів. 10 мільйонів наших з вами громадян, які змушені були виїхати через цей результат влади останніх 25 років. Тобто не було тут ніяких соціальних ліфтів, і треба було виїхати і жити десь на чужбині. Вся країна світу проживають наші українці, які чомусь там можуть бути успішними, заробляти на своє життя для своєї сім'ї і ще допомагати наразі в Україні. Так? Треба зрозуміти, що ці наші трудові мігранти, частина нашої української великої української діаспори, 20 мільйонів української діаспори, 10 мільйонів серед яких трудові мігранти. Вони тримають насправді Україну на своїх плечах, бо вони більше фінансових ресурсів віддають Україну кожен рік, ніж та ж допомога від Міжнародного валютного фонду, або ніж прямі інвестиції іноземні інвестиції. Тому звертаюся до цієї влади, щоб наші штати це почути. Не потрібно нас позбавляти громадянства, як це спробував зробити президент Порошенко у березні цього року. Ми, слава Богу, відбили тоді цю атаку, але це питання ще не вирішено. Так? Потрібно навпаки створити міністерство діаспори, наприклад, дати можливість всім включитися у розвиток України. Гуманітарна допомога, назва так само, освітні проекти. Це все в кожній сім'ї українській є хтось, який проживає за кордоном. Чи вони є вашими друзями, чи вони є знати, яких треба позбавити українського паспорту, якщо вони не знають. Мають французьке громадянство, як в моєму прикладі, наприклад, або там канадське, або якесь інше. Французький приклад. Вище. Французький приклад. Хотіла просто сказати, що потрібно так само відновити наше конституційне право та забезпечувати представників українців, які вживаються кордоном на наступній Верховній Раді України. Бо немає нікого, хто представляє інтереси цих 10 мільйонів українців. Ви собі можете це уявити? Даю приклад Франції, країну, яку я знаю, бо я там 17 років проживала, вчилася і працювала я на 4-му році проживання у Франції, викладала в університеті. І мала потім там так само свій бізнес. Французький приклад. Вони мають 2 мільйони французів за кордоном, і вони мають 11 представників Національної асамблеї і 12 представників в Сенаті. Якщо подивитися, у нас не 2 мільйони, а 10 мільйонів, можна собі уявити, що 50-55 народних депутатів наступної Верховної Ради мали би бути серед яких іммігрантів, трудових українців, які проживають за кордоном. Вони би допомогли нам пришвидшити ментальну модернізацію України, залучаючи свій досвід, інноваційні та фінансові можливості нового глобального світу. Світ нараз повен можливостей, яких крадуть у нас з вами наша влада і наші олігархи. Бо їм не вигідно, щоб Україна розвивалася. Вони краще хочуть дерибанити далі ресурси
так, як вони навчилися в 20 столітті. Останнє, про яку країну ви мрієте? У Франції я кожен день останні 17 років дивувалася тому, як там все зроблено, щоб людям жилося добре. Хороші дороги, дружній до людей державний апарат, можливості для розвитку. Все це можливо також в Україні. Наприклад, моя перша нова машина, яку купувала в Франції, я не заплатила 7-8 місячних зарплат. Що в нас можна зробити в Україні, так, за ці гроші? Не турбується у нас влада про те, як зробити нормальні умови для громадян, а захищають бізнес-інтереси так названого національного виробника, а насправді бізнес-інтереси президента Порошенко. Французи також показали приклад, що можна змінити правила гри за дуже короткий час. Команда Еммануеля Макрона за один рік створила новий рух, який обрав нового прогресивного президента у Франції та отримав переконливу більшість Національної асамблеї. Підсумок, кажучи, що у вас недостатньо вимог, чому мало в нас вимог, та ви не зрозуміли, чому тут збираються люди. Хай вони докажуть, що ви здатні хоча б прийняти ці дві три вимоги, так? Прийняти за два місяці до кінця року новий законопроект, недоторканість народних депутатів, щоб в наступному парламенті не рвалися ті, які хочуть себе захистити, а ті, які переживають, які хочуть захистити, турбуватися за українську націю. Та новий закон про вибори так само. І включити, як я казала, відновити конституційні права українців, які проживають за кордоном, мати своїх представників так само. Та призначити дату нових виборів, парламентських та президентських, не знаю, за наступні там 4-5-6 місяців. Нема чого чекати далі, бо в нас, у вас, крадуть найважливіше. Життя людей, які гинуть на війні, яку навіть не називають політичною війною, а придумали слово АТО, треба називати речі своїми іменами. Там війна, і там гинуть наші люди кожного дня. Вони так само крадуть нашу з вами надію на краще майбутнє. Ви можете це змінити, тільки ви, хороші та небайдужі українці, щирі патріоти та свідомі громадяни. Захистити Михайла Саакашвілі зараз – це означає захистити право українців на те, щоб жити гідно в своїй країні. Україна може стати успішною країною щасливих людей. Ви можете це зробити, і ви це зробите, я впевнена. Ми це зробимо всі разом. Це наш спільний обов'язок для тих людей, які загинули на Майдані і гинуть далі ще раз на війні. Потрібна нова політична еліта. Кому нація би довіряла? Ключове слово – це довіра, так. Кому ви довіряєте? Подивіться навколо себе. Компетентним людям, так. Люди, які прозорі, які чесні, які кажуть, що роблять, роблять, що кажуть, а не фальшивими промовами дурять нас вже 3-4 роки і не байдужих людей. Тому останнє мій меседж на сьогодні. Ваше завдання, тих, хто на площі Конституції зараз, або спілкується з нами онлайн, знайти 20, 30, 50 людей в кожному регіоні. Кому ви довіряєте? Поговорити між собою. От кому ви довіряєте, кого ви могли би там мандат дати і створити список та звернутися вам до них, щоб вони підтримали рух нових сил, щоб вони були кандидатами на вибори до наступного парламенту, та щоб створювали місцеві осередки, які були б здатними захистити результати наступних виборів. Як ви думаєте, чи можна знайти в цій країні 450-500 людей адекватних, які будуть турбуватися за розвиток нації у наступній Верховній Раді? Слава Україні! Дякуємо, Віолетто. Владислав Оленченко. Слава Україні! Друзі, я щиро вдячний кожному, хто сьогодні знайшов час і сили прийти на цю площу Конституції. Я хочу нагадати, з чого починався цей протест. Були три прості вимоги. Антикорупційний суд, як інструмент, який дозволить побачити в тюрмі корупціонерів. Не з браслетами на ногах, тікаючих за кордон, з цими розплати і всі інші, а в тюрмі. Для цього має бути антикорупційний суд. Друга вимога – це позбавлення депутатської недоторканності депутатів. Тому що пропрезидентська більшість ховає від суду депутатів, які лояльні до президента, і не дозволяє притягнути їх до відповідальності.
Третя вимога – це зміна виборчих правил, які необхідні для повного оновлення політичних еліт в країні. Але під час протесту у нас виникла четверта вимога, яка абсолютно чітко підтримана всіми, хто збирається тут, і всіми, хто збирається в регіонах. Це закон про імпічмент президента. Друзі, це питання національної безпеки. Не можна будувати демократію, якщо в країні немає легітимного способу відсторонити президента від посадових обов'язків. Подивіться на Бразилію. Люди, журналісти, розкопали корупційні зв'язки оточення президента, вийшли мільйони на вулицю, але є в країні механізм імпічменту і президент відправлений в відставку. Південна Корея. Помічник президента, журналісти знайшли корупційні дії у помічника президента, мільйон на вулиці і президент законним шляхом відправлений в відставку. Якщо такого механізму немає, залишається що? Ще одне силове протистояння, вуличні бої чи що? Тому закон про імпічмент – четверта вимога, яка вкрай необхідна в країні. Дехто каже, що це дрібні вимоги. Я пам'ятаю, замерзли Майдан ночі, відбуваючи черговий штурм, ми розуміли, що зробили черговий крок до Європи. Ми справді тоді не мріяли ні про які антикорупційні суди. Ми просто хотіли, щоб тут, на нашій землі, були нормальні європейські правила життя. Що таке Європа? Це справедливий суд і закон один для всіх. Що таке Європа? Європа – це єдині економічні правила і жодних монополій в Україні, в економіці. Європа – це армія, яка здатна бити ворога на нашій землі саме військовими інструментами і методами. Ніякими там дипломатичними перемир'ями односторонніми і наступними там якимись незрозумілими речами. Європа – це те, що нам потрібно на нашій землі. Нас не треба принижувати цими подачками 100 гривень від уряду Гройсмана. Ми самі все зробимо. Ми прекрасний народ, який вміє працювати. Нам просто треба дати нормальні правила для підприємців, щоб їм було вигідніше працювати тут, а не тікати звідси в Європу. Як це зробити? Знаєте, дехто з моїх друзів каже, ну, що ви вийшли, чого ви збираєтеся, тут треба почекати 19-го року. Але чи ми маємо час чекати до 19-го року? Що зміниться? Чи ці люди, які обіцяли нам і третій рік нічого не зробили з обіцяного, вони що, за 2 роки щось зроблять? У них совість проснеться? Чи вони перестануть грабувати українців? Ні. Тому маємо виходити вже. Вони мають побачити мільйони українців в мирному протесті. Як це зробити? От сьогодні тут ми всі стоїмо, і наступного тижня треба поговорити з своїми знайомими, друзями, близькими, родичами, переконати їх, щоб вони наступного разу стояли поруч з нами, з вами. Тоді нас буде не десятки, а сотні тисяч. А коли нас буде мільйони, ця влада піде. Тому мирний протест, всі разом. Ми не можемо покинути ту справу, яку почали на Майдані. Ми маємо її довести до перемоги. Слава Україні! Дякуємо, владу. Друзі, для того, щоб у нас були справжні народні вимоги, у кожного, ще раз хочу нагадати, ми роздали анкету з вимогами. Для того, щоб ми могли систематизувати і оголосити вичерпний перелік вимог, оскільки ми починали з одних вимог, і вони в нас додаються, оскільки влада не йде нам на зустріч. Але для того, щоб ми були об'єднаним фронтом не тільки громадських і політичних організацій, а також громадян, які приходять сюди на це віче, будь ласка, заповніть ці анкети,
і біля білого купола, який стоїть при вході, як ви заходили на площу, залиште їх в скриньку рошен, будь ласка. Зараз хочу запросити до слова непересічну людину, міського голову Заліщиків Тернопільської області. В неї непроста доля, в неї син Орест загинув в антитерористичній операції. І я думаю, що в кожного є своя втрата, і в нас, яка дає нам сили рухатися вперед і не відступати назад. Алла Квач, запрошую до слова. Герої не вмирають! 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 Доброго дня. Я сьогодні хотіла вас запросити у вимір власного болю, у долю тисяч матерів і батьків, дружин, дітей, сиріт, братів і сестер сиріт. Коли Україну підштовхнули у вир кровопролиття, наші рідні, керуючись обов'язком, пішли захищати Україну. І назавжди залишились сторожами вічності на полях українського сходу. Мене, матір, як і тисячі інших родин загиблих, цікавить тільки одне питання. За що загинула моя дитина? Чи покарані винні у розстрілі на Майдані? Чи покарані винні Іловайського і Дебальцевського котлів? Я б хотіла сьогодні звернутися до можновладців і сказати, що вони не плакали над нами, хай плачуть над собою і над своїми дітьми. Кров наших рідних на них і на їхніх дітях до 12-го коліна. Довізом мого сина були такі слова. До Бога душу підіймати, ідучи в шаленій боротьбі, життя трьом цінностям віддати, а честь залишити собі. Для мене, як і для мого сина, цими трьома цінностями є Бог, Україна і родина. Я закликаю всіх родин загиблих стати в стрій замість своїх рідних. Рівняння на наших синів. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую за увагу. Знаєте, син Алла Квач був абсолютно непересічний хлопець. Він був відмінником колишнього Суворовського навчального закладу військового. Після він був одним із головних лідерів молоді в Києві. Він був одним із героїв Майдану. І перший пішов на фронт, і один із перших героїчно там загинув. Я хочу всім пропонувати хвилинки мовчання, шанувати пам'ять
всіх героїв Небесної Сотні, також як всіх людей, які віддали життя за незалежність і свободу України. Не Дякую. У нас сьогодні вже чергове друге вечір, і ми готуємось до 7 листопада, коли повернуться ці так звані представники народу зі своїх островів, зі своїх курортів і будуть здавати екзамен людям, які мерзли весь цей час в наметах, які чекають їх в своїх домах чи там в своїх містах чи селищах, коли вони нарешті прокинуться, зрозуміють, що так продовжувати не можна і підуть на ці вимоги, які ви чи громадські організації пропонували. Але ми всі знаємо, друзі, що диво не буває. І якщо у них і є совість, то вона так глибоко спить, що там щось зробити, і що зробити так, щоб вона прокинулася, це майже неможливо. Так що нам треба готуватись до моменту, коли ці вимоги, на жаль, не будуть виконані, так? Вони виконують, як я вважаю, вимогу зняти недоторканність у 2020 році. Вони взагалі не хотіли це розглядати, але вони це зроблять. Але Порошенко їх заспокоїть, що ви не хвилюєтесь. Це я суди всі в моїх руках, прокуратура наша. Прокуратура зараз займається грузинами Саакашвілі і іншими речами. То вас у нас, у них немає ніякої справи, і заспокоїтесь. Вони приймуть щось, почнуть розглядати по виборче законодавство, але заспокоїть олігархів, не хвилюйтесь. Ви можете купляти вибори, як завжди купляли, на користь нам. Тільки ми пропонуємо вам трошки інші механізми. Але стан речей залишиться таким же. І вони ніколи, як я розумію зараз, я хотів би, щоб я помилявся, не буде, не ухвалять закон про антикорупційний суд. Чому? Тому що вони не хочуть створювати свою власну гіляку, так? Тому, як брехали, так і будуть брехати. Давайте і тому ми, у нас не просто тут мітинг, не просто тут вечір. Треба нам поговорити, як змінити стан речей. Що я пропоную? Після того, як вони не приймуть наші вимоги, треба поширити наші вимоги. Я вважаю, що люди можуть сказати, а більшість людей це вже говорить, що якщо вони не хочуть нас слухати, не хочуть почути, то вони мають піти геть. Якщо президент хоче щось прийняти, хай вийде і скаже, я хочу прийняти, але вони не хочуть прийняти, він може їх розпустити той же день. Але якщо президент буде і далі так брехати, то люди теж можуть вирішити, що президент має змінитись, і ми маємо обрати нового президента. Так ви? І це логічно будь-якої демократії. Ми не говоримо тут переворот, ми не говоримо про якусь провокацію. Якщо люди так вважають, люди є влада будь-якої країни, і особливо в Україні, де вони пролили стільки крові за те, що вона була. Ці люди пролили, люди захистили Україну, Орест і інші люди, вони стали разом.
і вони мають право на зміну влади. І вони це зроблять мирно, спокійно, потужно. І це ми будемо, і ми всі дочекаємось до цього. Дуже швидко це буде, швидше, ніж вас вважають. Так ведь? Але я хочу пропонувати, взагалі нам говорять, ну навіщо змінити шило на мило? Ну буде, не буде Порошенка, буде хтось другий. Не будуть ці покидки тут, ну вони ж не виберуть. Кажуть, як вибрати, наприклад, таких депутатів, як Левченко больше, как Деревянко, как такого, как Семенихин, на который здесь уступал. Как это сделать? Мне кажется, что это очень просто. Я предлагаю первое. Механизм смены системы. Как выбрать президента? Давайте сделаем так. Выберем. Потому что, ну говорят, ну кто должен быть президентом? Кто? У нас есть вот Чумак, готовы идти президенты, Гриценко, там Юля хочет, там эти хотят. Ну кто из них должен быть? А это не так надо делать, мне так кажется. Не так надо кажется. Мы говорим, выбираем 5 людей, и пусть люди, пусть авторитетные эксперты, специалисты, такие как Гнат и другие, которые не продались, такие как тот же Шабунин, другие, которые делали антикоррупционные форумы, пусть такие люди скажут, есть ли у человека коммерческий интерес. Вот объявим, вот эти 5 человек хотят пойти в президенты. Принесите всю информацию на них. Пусть они пройдут первый отбор. 5 человек, которые подходят первый отбор. После этого они идут на дебаты. На нескольких телеканалах и пусть рассказывают стране свою программу, свое видение, свое все остальное. После 3 месяцев мы все, и социологические службы, независимые, в том числе международные, пусть выберут из них самого популярного среди народа, и тогда пусть все заранее возьмут за повязанность, что они вызнают результаты этого опытывания, результаты воли народу. И хай все поддерживают этого кандидата. И цей кандидат, достойного кандидата, у якого нема комерційних інтересів, який може привести докази, що все його майно зароблено чесно, абсолютно більшість всіх цих депутатів і кандидатів над цим вимогом не відповідає, ми це знаємо. Хай вони пройдуть через програму схеми, через програму там Радіо Свобода, через різні програми. Пусть така через вашу інформацію. І кожного профільтрую. Після цього они идут на выбор, но это будет президент с другими функциями. Не президент, который может вмешиваться в хозяйственную деятельность. Не президент, который может вмешиваться в суды и прокуратуру. Первое обязательство, которое он должен взять на себя, что идет на один срок только, и идет с обязательством сократить функции президента и вложиться в сферы конституции, а не то, что сейчас у него все в руках и у него его любых друзей. Это первое. Первое. Так що, такі кандидати, ще раз повторю, вільне висування кандидатів, відповідність кандидатів вимогам доброчесності, договір з кандидатом про визнання результатів праймеріз та роботу спільно з переможцем, договір з кандидатом про першочергові дії на посаді президента, визначення переможця праймеріз на основі дослідження 3 незалежних міжнародних соціологічних служб. Гарантії доброчесності президента буде відкрита процедура вибору кандидатів, вільна агітаційна кампанія по країні, незалежна соціологічна оцінка, контроль з боку оновленого парламенту. Закон про імпічмент, про який ми зараз говорили. Будь-який наступний президент знає, що у нього тільки одна каденція, і у нього може початись процедура імпічменту будь-який момент, коли він порушить закон. Другий крок. Хто має їх контролювати? 300 нових обранців, 300 нових спартанців. Це мають бути нові люди, а вони можуть виглядати і так, і так, і так. І це мають бути люди, яких ми обираємо згідно з наступними критеріями. Перше. Це мають бути люди, що ми, я вважаю, що люди, які в політиці вже 20 років займали різні державні посади, не можуть бути частиною цієї політичної системи. Ми маємо їм сказати всі до побачення,
досить всім. Тому що вирок їх діяльності в тому, що Україна зараз на третьому місці з кінця, у нас ми в тройці найподужніших, це означає найгірших цінових економік в світі. Ми на дев'ятому місці з кінця по економічній свободі. Якщо вирок їх діяльності в тому, що Україна по ВВП на кожного з нас, на останньому місці на пострадянському просторі Україна найбідніша країна Європи. Ганьба! І це є вирок цього політичного класу. Вироком цього політичного класу є те, що позавчора сказав Матіос. Ви знаєте, ми говорили про наших героїв. В середньому загинуло 8 людей за день. За роки цієї війни більшість з них не від смертельних поранень, а від відсутності медичної допомоги, від інших людей, від відсутності догляду, від відсутності керівництва і совісті у цього керівництва, від корупції. 8 військових щоденно, 8 кращих молодих людей, кращі молоді України. Це і є вирок тому цьому політичному класу. Вони мають піти. Всі, хто був останніх 20-25 років. Як знайти нових людей? На цьому етапі перед нами стоїть завдання повного перевантаження держави. Як зробити повне перевантаження? Мені здається, що перший критерій для цих 300 людей, у них має бути повністю відсутній комерційний інтерес, комерційна цікавність. Ні через жену, ні через талантливого сина, там, дочку, двоюродного брата. Як тільки у чоловіка є комерція, заінтересовувалась, пусть займається комерцією, новим парламентарем нічого, вообще близько нічого не зробити з бізнесом. Там, де є бізнес, там не буде справедливості здесь. Якщо вони талантливі бізнесмени, я був президентом. У мене нет ні одного бізнесу. Тут стоїть моя сім'я. У них нет ні одного бізнесу. Но в Грузии было тысячи новых бизнесов, когда я был президентом. Я поддерживал каждый из них отдельно, потому что я считал, что они не мои конкуренты. Я как гражданин был заинтересован в том, чтобы они платили податки, чтобы они заполняли казну, чтобы мы развивались. Но если бы у меня был бизнес, то я бы на них смотрел как конкурентов. Поэтому любой новый парламентарий должен поклясться, и его должны проверить, что нет вообще ни через любой траст, ни через Ротшильдов, ни через жену, ни через тещу, нет коммерческих интересов. Мы найдем 300 честных людей, которые будут образованы, умны, интеллигентны, опытны, но не будут иметь коммерческого интереса. Согласны на такое? Поэтому пусть они баллотируются народные депутаты. Мы дойдем до этих людей среди вас. Эти людей среди наших ветеранов войны. Эти людей среди интеллигенции, научной и образовательной. Эти люди среди тех иностранцев, вот Виолетта Москальская тут была. Виолетта же, когда они говорят, что мы маргиналы, они реально не видят ваши лица. Они не видят, какой опыт за вами стоит. Я хочу, чтобы побольше телеканалы показывали вас, а не нас на сцене. Вы же видите, что на сцене совершенно разные люди, но, к сожалению, все не могут выступить на сцену. Но я хочу, чтобы они вас показали. Как сколько хороших людей в Украине и за пределами Украины. Я сейчас был. Люди, которые реально гнут спину, но реально поддерживают страну. Давайте среди них найдем новых парламентариев. Ни одного, чтобы один представлял. Сейчас половина работоспособного населения Украины находится за пределами Украины. Вернем среди них. Они лучше рассказывают, чем любые розенблаты и хомутынники этого здания, как надо принимать законы. Поэтому мы будем так подбирать. Так ведь? После прихода до власти, перед приходом, они с нами оформляют договор, что они идут на один срок, на один парламентский срок, и после этого, кто пойдет, они идут не за деньгами. Покажем, зачем парламентарии сюда идут. Где парламентарии с деньгами?
этот слайд должен быть деньгами парламентариев. Да. Вот. Зачем сейчас идут украинскую политику? Идут за деньгами. Идут, чтобы попасть в Форбс. Порошенко вернулся в Форбс. Великая новость Украины. Он опять официально миллиардер. Мы-то знали, что он миллиардер. Но сейчас официально миллиардер. Порошенко мог отказаться от он был здесь. Он мог отказаться от этой ступени и сразу перейти на эту ступень. Но ему более комфортно здесь, с Ахметовым вместе. Он помог оказаться здесь вместе с Богданом Хмельницким, вместе с Карабатским, вместе с Бандерой, вместе со многими другими украинцами, вместе с Шухевичем. Он оказался здесь и чувствует себя комфортно. Вот эту часть надо отставить от украинской политики. Ахметова, который говорит, что он заработал 69% чистой прибыли за один год, когда вы начали платить несколько раз больше... Чему карман тарифов? 69% прибыли, когда рост Украины всего 1%. Отставить этих... И все 300 спонсорцев, новый президент, их главная выгода будет не в бизнесе, не в деньгах. Их главная выгода построить новую украинскую державу, побудовать и залишитись как частина великой украинской истории, новой над державой Украина. И мы створим, мы подписываем с ними домовленість, договор. І там буде записано, що вони приймуть всі необхідні закони. Перший же тиждень закон про олігархів, щоб взагалі ліквідувати олігархів як клас, забрати їх медіа, забрати їх монополії, прибрати їх монополії і взагалі припинити втручання олігархів в українську політику. Це має бути перший закон. Два перші закони. Перший. Про олігархів, другий про імпічмент президента, про механізм імпічменту президента. І всі інші закони, які скасування державних обласних адміністрацій, скасування районних державних адміністрацій і всі інші речі, про яких ми говоримо. Вони всі приймають це за 5 сесійних тижень, за 70 календарних днів, а після залишається, щоб контролювати, щоб закони ці виконувались і щоб реформи реально в країні пішли. І так ми разом це зробимо. Я пропоную зараз знайти, у нас є план, і у нас є план, як змінити політичну владу, щоб ще раз ми не помилялися. У нас в Україні не було двох революцій. У нас в Україні було два повстання. Але повстання не привели до революції. Тут на цій сцені читав лекцію голландський філософ Шарп. Я його цитую. Це не мої слова. Я був також в двох революціях, двох повстаннях. Він казав, хлопці, це були не революції. Революції, коли життя змінюється. Це революція. А це були повстання. Це були повстання, як завжди було в українській історії. Героїчний народ повставав, але хтось інший користувався цими результатами. Цього разу ми не маємо не повстати, а зробити реальну зміну, революційну зміну через нашу потужну силу, мирну силу. І тому як змусити їх провести вибори? Тільки через мирну, спокійну народну силу і багато людей, які це вимагають. Тому, а не вони собі заспокоюють. Ну, дивіться, не так багато людей, як під час Майдану. Так вибачайте, на цій площі повна. Кожного разу, коли ми збираємося, вона повна. Ми спеціально сюди прийшли. Ми прийшли к ним. Ми прийшли к ним, щоб сказати, щоб вони поміняли закон. Вместо того, щоб вони послухались, вони нам говорять, вас недостатньо, тому що більше не помещається. Видимо, вони більше розуміють наш голос, коли ми не тут рядом з ними, а коли ми на Майдані. Видимо, оттуда легче так кричати. Так вот, 7-го, если они принимают, то мы найдем другое место, где нас будет 100 раз больше. И поэтому я хочу вас попросить, Юра Деревянко объявит об этом,
Покажите нас. Покажите наших любимых друзей. Покажите. Так. 77 листопада. Мы... Вот. Вот. Вот кто, кого надо подвинуть. Но я хочу сказать так. Да, надо уберите уже эти, на них, хватит на них смотреть. Я хочу сказать так. А я хочу сказать так. 7 ноября мы тут все собираемся. Я хочу вас попросить, мы вам раздадим листовки. 10 листовок на человека. Если вы могли своим соседям дать, своим коллегам, своим друзьям, своим родственникам, чтобы нас в следующий раз, на 7 ноября, сюда пришло еще больше. Сегодня объявляли, вчера вечером, на всех каналах, каналы так заинтересовались погодой, я переключал предупреждение Киевской Рады. Не выходите из дому. Будет огромное, что они говорили, пурга, сильный порывистый ветер, небеспечный, дождь, проливный. Прямо так они заинтересовались погодой. Со своих мальтив звонят, говорите, объявляйте им быстро пургу ему ветер. Поэтому я тут пришел с семьей, и многие из вас пришли с семьей. Потрясающая погода. Мы друг друга согреваем. Поэтому мне кажется, что все очень, мое любимое выражение, все очень просто. 7-го, честно, последний раз даем шанс принять наши требования. Мы подозреваем, что они их не примут. Мы не можем вечно тут стоять. Мы не можем вечно тут мерзнуть. Мне понравилось, я несколько ночей провел в палатке, мне понравилось, но я боюсь перетвориться на медного там якого-то мешканца. Я не хочу. И я не знаю, я думаю, что кто-то из нас чего не хочет. Мы хотим жить нормально, дома, у себя, у своих родных. Зачем жить здесь, на площади, около Хомутинника? Поэтому и соседи треба убирать краще, так? Тому и с соседями мне все подобается, как и с соседями. Поэтому ситуация такая. Мы не можем вечно стоять и после седьмого тоже стоять. Седьмого, после того, как... Ну, если они все примут, хорошо, это первый шаг. Тогда пусть ими займутся антикоррупционные суды, НАБУ. Мы чуть-чуть понаблюдаем, даже чуть-чуть, может быть, развлечемся. От этого хлеба больше сразу не станет. Но, кстати, в Румынии пересадили весь политический класс, и Румыния развивается несколько раз быстрее, чем Украина. Так что это помогает. Но если они их не принимают, тогда мне кажется, что мы должны найти другие мирные формы, чем просто проживание у них под окнами. Нас должно быть стать 100 раз больше, и мы должны показать. Разом нас богато, у нас справедливые боги, нас не подулаты, вы втратили свой шанс, вам пришел час пяти, и у нас же есть вина. У нас же есть механизмы, как сменить владу Барих новыми нормальными украинцами. И это мы разом сделаем с вами. Я дуже дячний Віолетті за те, що вона хоче мене захистити. Це дійсно так, що Юрій Луценко, який називав мене найкращим реформатором в сучасності, Порошенко, який запрошував мене і казав, що для нього приклад життя – це Сінгапур і Грузія, Ліквоніус і Акашвілі. Зараз я для них злодій, тому що вони мене запросили, я їм все пояснив, вони казали, а що, красти не можна? Я кажу, ні. А тоді ти злодій сам. Тоді ми тебе будемо другим стадувати іншим злодієм. Але я цього не боюсь. Я хочу повернути, я оскаржую указ президента в суді по позбавленню громадянства. Я хочу... Якщо ви, хтось з вами хоче за мною разом піти до суду, разом підемо, щоб нагадати, що я тільки дом один. І
Але я хочу громадянство не для того, щоб балотуватися на якісь посади. Я вам гарантую, що цього не буде. Ми знайдемо нових українців. Ми знайдемо нових людей, які зможуть підняти цю державу. Але я буду разом з вами гарантом того, що вони не скурвяться, що вони не продадуться, що вони не зрадять державу. Я абсолютно згоден з Левченка, з великим депутатом, якого, до речі, вони його звали, ну ми знаємо, якісь тварини там, козлом. Але я з цим згоден, що вони хочуть показати, що там серед нас нема нормальних людей, все там нічого не буде, нічого не вийде, все вийде. Абсолютно все у нас вийде. Нема. Этот политический класс обречен. Абсолютно обречен. У него эта система обречена. Наша ответственность не в том, что их подвинуть. Это само по себе произойдет. Чтобы это произошло без болезней, без эксцессов. Они будут всякие грязные технологии против вас использовать. Нет грязных технологий, которые они не будут использовать. Но я вместе с вами, мы должны гарантировать, что новые люди, которые придут, будут действительно новыми. Как бы их ни обрезгали, как бы их мы ни обливали, что бы против них не действовало. Мы должны это сделать. И главное наша ответственность не в том, что они повалятся, они свалятся сами. Потому что это как уже гнилой продукт на дереве, как гнилое яблоко, оно должно упасть. Но мы должны все сделать, чтобы яблоко упало не на голову народа Украины. Поэтому они даже не представляют, насколько мы их спасаем. Мы их спасаем отсюда линча. Мы их спасаем от насилия, как я тут банду спасал. Мы их спасаем от справедливого гнева, но все это должно быть юридически правильно. Мы хотим сделать все без эксцессов и спокойно, мирно. И поэтому давайте действовать институционно. Давайте брать эти пригласительные. Давайте разговаривать со всеми нашими знакомыми. Давайте седьмого еще раз. Попытаемся дать им шанс последний, их последний шанс. Мне часто говорят, наше собрание, наш последний шанс. Сейчас или никогда. Знаете, это не наш последний шанс. Украинцы много раз объявляли, что это ваш последний шанс. Не наш последний шанс. Это их последний шанс послушать нас. У нас и шансы, и великие возможности. У нас все буде, і у нас все вийде. Україна переможе, ми прорвемось, ми переможемо, і у нас все вийде. Ми будемо найпотужнішою державою Європи, і кожна українська сім'я, кожна родина буде жити гідно, нормальній державі, яка буде отримати швидкий розвиток. Слава кожному з вас, слава Україні! Дякую вам!